Під час газозварювальних робіт на вулиці Богдана Хмельницького відбулося загоряння газу. Пожежу вдалося ліквідувати. Наразі на місці працюють фахівці, аби не допустити чергового загоряння. На розі вулиць Богдана Хмельницького та Університетської у середу о 18:27 сталося загоряння газу. Саме в цьому місці проводилася заміна комунікаційних мереж працівниками Чернівцігазу. І нові труби не витримали тиску. Тут підрядники, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день не винні. Підрядники здійснюють роботу в інших ділянках вулиці. В принципі, робота ведеться. Плануємо, що найближчим часом закінчимо вже мережі і будемо приступати до влаштування дороги. Постраждалих немає. Пожежу все ж вдалося погасити. За словами рятувальників, відбити полум'я від газової труби було досить складно. Подавши два ствола на гасіння, ми спробували відбити полум'я від газової труби, але даних сил було мало. Ми почали нарощувати, подали ще два пінних стволи та ще два водяних стволи. І в результаті цього прийшов деякий час, але нам вдалося відбити полум'я від труби і погасити дану пожежу. Наразі знижено тиск у газовій мережі, на місці працюють правоохоронці, рух автотранспорту та постачання електроенергії обіцяють відновити якнайшвидше.